Доброго ранку. Сьогодні маю доповідь вам про сонячні панелі, закріплені на стіні в мене на господарському подвір'ї. Це зроблено для того, щоб спробувати, як воно вийде, спробувати переконати дружину, що це не некрасиво. І все вийшло. Є певні висновки, які я зробив і хочу з ними поділитися із вами і відповідно врахувати їх при встановленні цих панелів вже на більш, скажімо так, оглядові або більш видні місця для того, щоб все було а красиво, б ефективно. Зараз вам про це доповім. Я трошечки заготувався розказати вам, що тут як влаштовано, але давайте подивимось, як воно вийшло. Це мій господарський двір, свинячий двір, як каже друга дружина. Ну, єдина свиня тут, безумовно, я. І так як його видно тільки з однієї сторони дороги, то взагалі не видно з двору, тому спробував тут поставити панелі. І дивіться, це Full Black 400, перепрошую, Ryzen, тобто повністю чорні. Встановлені вони на ось такий профіль. Це в нас, ну бачите, звичайний, а це малесенький 21х41. Він прикручений на стіну на от такі штуки. Це спеціальні кріплення 260 мм довжиною. У мене утеплювача 150, отже, обрав плюс 100. Тримається прекрасно, вже там не перший тиждень. Я так періодично залазив перевіряти, чи все ок. Дійсно, все без жодних зауважень. Тому встановлені вони максимально, наскільки мені дозволяла ситуація, встановити їх якомога нижче, щоб уникнути затінення високим літнім сонцем цією частиною будинку. Але ну, просто можливо, можна було нижче, можна, а просто не вийшло, бо нема куди, це в мене сарайчик тут. Отже, виходить, що ці панелі встановлені, три штуки послідовно, підключені на окремий контролер. От вони пішли там в сарайчик, два дрити через гермо води, а далі вже пішли по своїх справах складним маршрутом до контролера, який я зараз вам теж покажу. Щодо висновків скріплення. По кріпленню єдине, що хотілося б зробити, і що я робитиму, коли ставитиму на іншій стороні, це взяти чорні кріплення. Просто ну, я ж їх беру оптом, і в мене немає просто мого постачальника, жодного немає їх у наявності чорних. Тому, мабуть, і тут заміню чорні кріплення, і там сам профіль, там, де його видно, можна з балончика просто покрасити у колір стіни. Друге, мабуть, що це опція, а зрештою чорне кріплення були б ну, до сноги до цього. Заміню, мабуть, і тут. Отже, кріпимо на отакий профіль, кріпимо на отакий, я навіть не знаю, як він називається, спеціальний чоповінт. І кріпимо вертикально, якомога нижче від вашого коробу, щоб сонячні промені попадали туди, куди потрібно. Сьогодні обрав спеціальний не сонячний день. Я хотів сказати, що це східна сторона. Бачите, там десь сонечко є. Морду мою шукає, актів-трек хтось сраний. Десь є, в общем, сонечко. А виходить, що, бачите, воно відбивається в панелі. Сонечко слабеньке, але на великому сонці мене не вийшло зняти, бо морду світить дуже сильно. Отже, виходить, що ранок, там десь от зараз 6:40, вже сонечко вилазить і світить сюди на ці панельки. Коли ну, не такий похмурий день, як сьогодні, то ця ранкова генерація доволі значна. Ці три панелі, вони загалом мають потужність 1200 Вт. Не бачив я ніколи більше там кіловат 10. А при тому, що цей кіловат 10 насправді дається оцима трьома панелями, так як там окремий контролер, я його бачу, в той же самий час, коли геть усі панелі на даху, на навісі, а їх там 24 кВт, дають там кіловат 300. Тобто ці три панелі в певний час доби підтримують дуже сильно систему. Відносно того, як сонце рухається за горизонт, то виходить, що воно не за горизонт, перепрошую, а рухається далі на південь, і ну, воно генерація зменшується, і десь наразі зараз в березні, по початку березня, десь у 11:30 вже генерація там 300-400 Вт. Тож виходить, що є
так думаю, це не точно, бо я маю тільки місяць експлуатації досвіду, що десь середнє годове виробництво по цих панелях буде 3 кВт на добу. Це не дуже багато з однієї сторони, з іншої сторони ці кВт, вони для мене критично важливі через те, що вони будуть надаватись саме тоді, коли потрібно. Отже, кріпимо панелі на отакий профіль, на отакі кріплення, вертикально нормально, чим нижче в розумних межах, звичайно, тим краще. Зараз я вам покажу, де я планую, до якого рівня планую ставити на південну сторону. І використовуємо чорні кріплення, а по можливості можемо підкрасити балончиком оці хвостики оцінковки, які в нас трошечки очевидні. Тут господарський двір, це не важливо, а в іншому місці прийдеться це робити. Ці панелі дають значну кількість електроенергії в ранкові часи, в моєму випадку, бо це східна сторона, на них не триматиметься сніг, а відповідно я отримую їх енергію постійно, настільки, скільки це можливо. Мало того, це панелі зимового, можна сказати, періоду, бо чим вище сонце підніматиметься за горизонт, тим буде цей кут гірший для цих панелей. Але і нехай. Влітку в мене сонця, та й не тільки влітку, достатньо. От зимою відчувається значний дефіцит. Тільки дурень ділиться планами, та в мене є така нагода і необхідність. Справа в тому, що я хотів би розказати, як я планую повісити панельки ще на південну і на західну сторону, і врахувати ті помилки, які я зробив не те, що помилки, вимушена ситуація була, нема було коли підіймати. В общем, дивіться, це ж воно має бути якось красиво, чорненьке, красивеньке, чорне кріплення, ну, має бути ок. Але нам треба його опустити вниз. Насправді це проблема, бо виходить, що якщо ми підіймаємо вверх, то сонце особливо літнє перекриває нам його, і генерація зменшується. Це не критично, бо взимку воно буде генерувати все ж добре, але має бути якийсь компроміс. Що я вирішив? Я поставлю дві панельки горизонтально, отак тут, тут, ну відповідно тут з цієї сторони. І поставлю їх таким чином, щоб в мене був верхня частина панелі була ідеально точна, розташована по лінії вікон. Вони, бачите, всі ж на одній лінії, і я зберігу цю лінію. І вже самі панельки будуть трохи нижче під віконня. Таким чином в мене вийде обійти оцю проблему більшою частиною року. І з іншої сторони в мене вийде зробити не такий некрасивий варіант. Тобто має бути більш-менш нормально. Днями доповім, як воно вийшло, тим не менше важливо не забувати про цей короб, який може робити нам затінення і відповідно впливати на генерацію. Тут можна повісити дві тут, з'єднати їх послідовно вже там на горищі. До речі, прокласти кабеля – це теж така історія. От як його тут зробити красиво, я поки що не придумав, але міркую над цим. І тоді у нас буде 4 панелі під одним кутом на одну сторону. Можна повісити їх на окремий MPPT-контролер, про який я зараз вам і доповідатиму. Отак підключено воно окремим контролером, і виходить, що ранкове сонечко зразу починає працювати по цій стороні. От дивіться, на цьому контролері 3 панельки, про які я вам показував, а тут у нас 6 на даху на ньому. Отже, різниця в ранковий час дуже і дуже очевидна. І бачите, як тільки сонечко виходить з-за хмари, зразу починається збільшення генерації. Буквально на очах. Бачите. Давайте зробимо висновки. Мої висновки наступні. Якщо розміщувати панелі на стіні, то треба робити це опрятно і красиво. Треба використовувати темні кріплення, на відміну від мене, але я виправлюсь. Треба враховувати тінь від коробу. Треба дивитись про орієнтацію. І виходить, що в нас буде можливість використовувати сонечко в будь-яку пору року, низьке сонце взимку. І відсутність засніження теж нам допоможе. Чи це глобальне рішення? Ні. Але дуже круто, коли в нас є можливість підтримати нашу генерацію в ті часи, коли і вартість кіловатт, якщо у вас нетбілінг, або в ті часи, коли взагалі по життю
нам той кіловат виходить значно ціннішим зранку та в зимовий час. Всім гарного дня, на зв'язку.